Зривали мобілізацію на Прикарпатті. Служба безпеки України викрила одразу 10 адміністраторів анонімних груп для ухилянтів. Там людям повідомляли про місця вручення повісток військовозобов'язаним. Більше розкаже наша Ольга Бабенко. Понад 38 тисяч осіб були учасниками приватних груп у соцмережах, основна мета яких – інформувати про місця перебування працівників територіальних центрів комплектування. Щоб уникнути відповідальності за перешкоджання мобілізації, адміністратори приховували свої контактні дані у налаштуваннях груп. Крім того, робили групи приватними та закривали контакти учасників. Однак правоохоронцям таки вдалося вийти на слід адміністраторів одразу 7 таких груп. СБУ провела обшуки за місцями проживання фігурантів у Надвірнянському, Коломийському та Косівському районах. Під час обшуків вилучено телефони, через які відбувалось керування групами. За перешкоджання мобілізації 4 чоловікам уже повідомили про підозру. Тепер їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Що буде з іншими адміністраторами, наразі вирішують правоохоронці.